Ми переїхали з дружиною до Кателіву, я був військовослужбовець. В 96-му чи 7-му році, будемо так говорити, армія нікому не нужна була. І кожен із нас питався знайти лучшого життя. Сразу це була пікарня, потім стало питання, що ж, допустимо, зачем покупати муку, якщо ми можемо зерно вирости, самі переробити. У 2002 році ми беремо в оренду мельницю. У 2004 році було створене фермерське господарство «Надія», яке на той момент у нас було в оренді 50 гектар державної землі для створення фермерського господарства. І з цього почалася наша робота. На сьогоднішній день ми маємо два підрозділи, які один знаходиться в Котельві, село Садиряче, другий підрозділ знаходиться в селі Палю Камашівського району. Незалежність – така філософія, на якому вона розвиває цілий день. Ви робите по правилам, ви робите по своїм знанням, ви робите ту роботу, яка нікому не мішає. Це ваша робота, це ваш продукт.